забила дома. Стоя, одягалась на базар, хотіла йти. Як бихнула, я нічого не поняла. Туди всі вікна, телевізор упав, холодильник відкрився, двері перекосило. Зайдіть на третій етаж, там просто нету ні окон, ні дверей, просто розкрита квартира. Вот так вот. На ту сторону все видно, все вибило. У її сусідів аж двері вивернула.